Інформація, яка вчора добряче сколихнула і дещо насторожила. Данія відклала поставку F-16 на півроку. Ось про таке повідомляє датська газета «Берлінське» із посиланням на Міністерство оборони цієї країни. Отже, там пишуть, що бойові літаки відправлять Україні не раніше другого кварталу цього року, а також відомо, що наразі ще не виконані деякі з необхідних умов передачі F-16, у тому числі і навчання пілотів. Давайте послухаємо, що ось про це сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат. Давайте офіційні джерела дивитися. Що заявляють партнери, не заявляють. Тому не потрібно з цього робити якусь катастрофу чи якусь там зраду і так далі. У нас іде поступово план дій, який виконується, пілоти навчаються. І говорили про те, були заяви. Ну, хотілося б до кінця року, зрозуміло, що. Але мова йшла вже про терміни навесні.